Вітаю вас, мої дорогі, з вами я, Надія Янець, така як є. Друзі, найбільша перемога – це перемога над собою. І сьогодні в нашій програмі історія схуднення, історія перемоги над собою Оксани Боднар. Вона в нашій студії зараз. Привіт, Оксано. Добрий день. Я пропоную всім нам, друзі, зараз переглянути сюжет нашої колеги Оксани Смільської про Оксану якраз. І далі буде бесіда. Востаннє цю сукню Оксана Боднар одягала ще торік. Тоді жінка важила майже 90 кілограмів. Однак взимку вона твердо вирішила, мусить взятися за себе і схуднути. На камеру міряє сукню, щоб показати, наскільки зменшилась її талія. Це плаття 54-го розміру. Зараз я ношу розмір SM. Залишу дещо на пам'ять, щоб не повертатись до такого вигляду. Оксана розповідає, що мріяла схуднути ще у дитинстві. У школі з нею часто насміхалися через надмірну вагу. Дівчина бувало не їла по кілька днів, а потім нерідко втрачала свідомість. Та все ж Оксані вдалося скинути кілька кілограмів, а з часом вага знову збільшувалась. Торік під час медогляду Оксані поставили діагноз – ожиріння другого ступеня. Відтоді вона вирішила кардинально змінити свій спосіб життя. Зараз в мене раціон. Просинаюсь пів сьома десь зранку, випиваю дві кружки теплої води. Воду п'ю тільки теплу. Вона і для організму корисніша, так як я вичитала. Через півгодини снідаю. Зазвичай це яєчня з овочами чи каша будь-яка. Оксана повністю відмовилася від випічки та шкідливої їжі. В її раціоні багато фруктів, овочів та різноманітних каш. Після того, як знайомі побачили, що жінка схудла, почали закидати, що вона нічого не їсть. Щоб доказати протилежне, Оксана фотографувала свої сніданки, обіди та вечері. Зараз її вага становить 59 кілограмів. Щоб підтримувати її у нормі, Оксана почала займатися спортом, щодня бігає на центральному стадіоні. Бігаю хвилин 20-25, потім вправи роблю, стою на планці 2 хвилини, віджимаюся 10-15 разів. Коли яка сила. Скачу на скакалці. Оксана каже, не могла б скинути 30 кілограмів, якщо б не підтримка чоловіка. Він і сам надихнувся прикладом дружини і схуд на 8 кілограмів. Не раз вона дивилась зважені і щасливі, все настроювалось. Ну, врешті-решт, я їй казав рахувати калорії. Вона врешті-решт почала тим займатися, зайнялась собою, появилась впевненість в собі і сила волі. Сім'я Боднар каже, схуднути вдалося і тому, що харчуватись почали правильно. Оцінити, чи можна так різко скидати вагу, нам допомогла дієтолог Тетяна Пескливець. Вона зауважує, насамперед людина має правильно визначити індекс маси тіла. Для цього необхідно розділити свою вагу в кілограмах на зріст в метрах, зведений у квадрат. Додає, худнути треба поступово. Першим чином це вони різко обмежують кількість їжі. І кількість прийомів їжі також скорочують. Нормальна кількість калорій, яку людина, жінка повинна вживати протягом дня, це близько 2-2,5 тисяч калорій, якщо вона не худне. Якщо вона худне, їй потрібно зробити оцей дефіцит калорій до 1600, не менше 1600, тому що 1600 кілокалорій в день – це є так званий основний обмін. Тих 1600 кілокалорій, вони йдуть на те, що ми дихаємо, те, що ми їмо, те, що нам б'ється серце, те, що ми навіть спимо, і то ми в цей час витрачаємо певну кількість калорій. Лікарка наголошує, наша героїня Оксана худнула згідно всіх правил, та додає, різка втрата ваги може негативно позначитись на здоров'ї та надати непоправної шкоди. Тому перед тим, як скидати вагу, варто проконсультуватись з дієтологом. Оксана Смільська, Оксана Задорожна, Павло Верхолюк, Т1 Новини. Ну, історія однозначно мотивуюча. Я, знаєте, завжди, коли дивлюся такі якісь сюжети, такі програми по телебаченню, то мене це стимулює десь вже трошки менше з'їсти, трошки менше цукру вжити. От. А я переконана, що людей однозначно теж. Тому я дякую, що ви прийшли до нас. Ви прийшли не з порожніми руками. Справа в тім, що Оксана показала перед програмою, в неї тут є така дуже цінна інформація, цілий листок з різних років записи про схуднення. Тобто, ви не тільки цього року взялися за худнення, так? Це тривало завжди. На протязі всього життя, якісь відрізки мого життя, коли я вже таке настроювалася, я думаю, все, починаю життя спочатку. Це хочу зазвичай бути гарною. Як було? З початку нового року чи з якогось понеділка? Можливо, з якогось понеділка і вже так дивилась на себе в дзеркало, дуже не подобалось. Я думаю, все.
все, худну. Але проходить деякий час, я кажу, майже голодала, і це рано чи пізно закінчувалось, і думаю, мені і так добре. Їжа – це в мене одне з задоволень в житті, в мене задоволень мало. Так що задоволення треба інші. Зараз в мене інші задоволення від життя. В дитинстві у вас які були? Яка ситуація? Ви були стрункою, спортивною чи ні? Ні, спортивною, стрункою я не була ніколи. Я від народження така пухкенька дитинка. Не зовсім груба, але така завжди була повна. Повна дитина, повна потім як підліток. Але батьки, напевно, завжди шкодували. Оксанку, та з'їж пиріжок. Мама моя дуже смачно готувала, пиріжки пекла, вареники кожну неділю, звичайно. У мене ще є брат, то якраз батьки в мене худенькі і брат худенький. А я от така щось в бабусю пішла, от такої породи гарно. Ще пам'ятаю один випадок, картоплю в селі садили. І мене кидали на той город і казали, щоб картопля вродилася, як ти. І мені також було так обідно. Та і в школі взагалі, я дуже була чомусь закомплексованою дитиною. В школі мене ображали, однокласники називали. Я не була дуже аж така груба, але повненька. Ну, діти часом бувають жорстокі. Так, бувають. Ну, на щастя, бачите, зараз все абсолютно по-іншому. Був якийсь той такий ключовий момент, переломний період, коли ви зрозуміли, що все, я от зараз точно візьму і схудну. Ви маєте на увазі цей раз, цей останній? Так, як це все відбувалося? Просто моя вага з кожним роком чомусь збільшувалась, напевно, від хорошого життя, як я кажу. Навіть я дитину народила, перед вагітністю я важила 75 десь кілограм, йшла родити 90 кілограм. І після вагітності плавно також десь 75-76 кілограм я знову була, ну, схудла. Але нічого, пішла на роботу і плавно знову майже дійшла до позначки, як я кажу, 88 кілограм, 700, майже так, як йшла родити. Це просто мої, ну, люблю я гарно поїсти, а особливо на вечір. Особливо на вечір. Що, так, до речі, їсте? Ні, яка ваша улюблена страва була до схуднення? І чи вона змінилася, можливо, трансформувалася в якусь іншу? Ну, улюблена страва. Я знаю, дуже часто, ну, любимо з сім'єю гуляти, з чоловіком, з дитиною. Ну і в кафе зайшли, піцу любили. Піца. Так, піца – це така. Файно в місті картопля така жарена, та пательня. Ну, таке щось пожирніше. Таке. От чому цього разу, на вашу думку, вдалося схуднути? Чому саме цього разу? Було кілька спроб. Я знаю, чому саме цього разу. Бо всі минулі рази я себе дуже сильно обмежувала. Я думала, що якщо ти голодний, значить ти худнеш. А цього разу, кажу, дякуючи оцій Інстаграм, напевно, 50%, може і 60%, я дякую Інстаграм, бо там стільки розумного можна почерпати. Інтернет – це не страшний світ, це не страшні всі проблеми, і там все погане. Там багато є хорошого. І якщо ти настроїшся щось почерпати від когось хороше, то обов'язково вдасться. І купу людей казали, що, щоб схуднути, не треба голодувати, не можна, а треба їсти. Який ваш раціон? Мій раціон дня, кажу, спочатку, як я почала, я себе зразу не обмежувала повністю, а так поступово. Не можна все обрубати і все, бо це дуже ненадовго вистачить. Ну, але раціон, кажу, так як я, треба починати день, прокинулася і пити воду, що я зразу і робила. Не дуже вода мені, не дуже я хотіла пити, але я пила. По склянці спочатку в день. Зранку встала, випила склянку води і через півгодини сніданок. Сніданок, на сніданок я також. У мене бюджетне таке життя, скажімо так, і бюджетна їжа. Ну, на сніданок я можу з'їсти чи два яйця, от як сьогодні у мене сніданок. Два яйця, всередину я творог положила і до кубки, і такий вийшов ніби блінчик з яйця. Овочі будь-які, зараз цвітна капуста в мене була, і помідор, і два хлібця. І навіть і десерти, і кусочок шоколадки. Не ціну, як я раніше могла з'їсти на вечір до чаю, а кусочок, грам 20-30. По
Потім о 10-й годині я знов пила воду, ну, йшла на роботу, і мені так дуже добре на роботі якийсь графік зразу собі робила. Хочете? Знов пила воду, склянку, в 10-й, в 11-й я на роботі, як і раніше, колись, пила каву з одною канапкою, кусок хліба чорного я також, один-два куска хліба в день я з'їдаю, повністю не відмовилась. То каву з хлібом і якесь одне печенько з'їдала. Потім знов в 2-й годині пила воду, склянку, і в 3-й годині я почала з собою брати ще обід на роботу, бо я раз їла. І в 3-й годині також брала будь-яку кашу, чи що є вдома, чи так само тих, чи два яйця. Ну, це вже під себе, кожен підлаштовує, це індивідуально. Я не думаю, ну, не жирне, не солодке вже в 2-й половині дня. І так, ну, невеликі порції. То в 3-й я таки на роботі їла, потім вдома пила знову воду десь в 5-й, і в 6-й, 7-й я ще раз вечеряла. Також це вже сала, щось там, чи сир з йогуртом, чи теж може але яйце. Але порції абсолютно нормальні. Порції, ну, менші, ніж були такі середні. Людина не має наїдатись, переїдатись. Треба трошки-трошки бути голодним. Відмовилися від чогось категорично? Щоб наприклад, я сказала, цукор вживаєте? Щоб я сказала, що повністю каву з цукром, каву один раз я в день п'ю, а то тільки воду. Я воду полюбила, от стоїть вода, я люблю воду пити. Я сама собі дивусь, ніколи не любила. Скільки раз не худла, то не любила, ні води не пила, ні і менше їла, і була голодна, зла і взагалі. Бачите, давайте так, ми з вами зараз такий проведемо контрольне змірювання, так? Ви важили на початку 90 кілограм, практично, 89, 88-700. Зараз яка ваша вага? Ваги в нас немає? 58 кілограм 58. Зранку в понеділок, бо я і надалі кожного понеділка зранку важу. Клас. Щоб себе а об'єми? Ще скажіть. Були які об'єми? Так, так, які були. Так, в мене все спочатку записано, на пам'ять не пам'ятаю. Так, обхват грудей 115 сантиметрів, обхват талії 98 сантиметрів і об'єм бедер 114 сантиметрів. Так, пропоную нам зараз вас поміряти, проходьте. Добре, тут сюди. Добре, будь ласка. То це скільки місяців тривало? 9 процес місяців. Так. Це вже 10-й пішов, прямо як народила себе заново. Так. І так, об'єм грудей 91, було 115, так. Це трошки більше 20 сантиметрів, 22-23. Об'єм талії 74 сантиметри, майже 73, а було 98. Так. І бедра було 111 сантиметрів, зараз трошки нижче. Нижче трошки. Зараз 92. Ну, практично параметри моделі. Вітаю вас, Оксанка. Сідайте. Як відреагували ваші рідні, близькі? Ну, чоловік, бачу, підтримує, так? Звичайно. Донечка теж, так, мабуть. Так. А батьки, можливо, подруги? Що кажуть? Батьків в мене немає, я сирота. Ну, трошки вже й давніше. Батько то помер, як 18 років було, мама, як 29. Ну, то я так. А я взагалі-то дуже плавно схудла. У мене, от, кажу, як я візьму, в тиждень в мене йшло по кілограму, півтора, пів кілограма. Деколи стояло на місці, бо також якісь святкування, яке я повністю часом, ні від чого. Ну, а таке, як зриви, там, супероб'їдання буває? Ні, немає. Такого не було. Ну, на своє день народження цього разу, то ніби я собі найбільше дозволила, то так ніби пів кілограма чи кілограм на наступний тиждень було більше. Але потім ще, я знов... Ще пропоную переглянути фото до і після. А наостанок від вас, Оксано, якісь побажання, мотиваційні слова для наших глядачок, які от все збираються, та ніяк не зберуться лишити ту свою зайву вагу, бо розпрощатися з нею назавжди. Так, це дійсно важко. Це я по собі знаю, що це важко. Можна я вірш зачитаю і до так, нього ще так скажу декілька слів. Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погано. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ти сумуєш щохвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або руки.
Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття. Згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі б'ється за життя. Якщо буває ліньки щось робити, тобі лише задумайся на мить. Хтось все життя лиш мріє говорити, комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, згадай тоді розп'ятого Ісуса, його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро, без вагань, скільки людей випрошують у неба, хоча би день прожити без страждань. Цей вірш для мене, якщо мені щось хочеться, як ви кажете, розслабитися, ще щось, я прочитаю вірш, чи ще якісь слова цього типу, і я думаю, я щаслива людина, як багато з нас, жінок, ми наїдаємось не від біди, бо якщо людина бідна чи хвора, ну, є різні хвороби то тут і сюди, але в переважній більшості. Ми всі маємо цінувати те, що ми маємо. Я розумію, всі ми щось хочемо більше, але люди, цінуйте те, що маєте. І кажу, жінки, я 38 років була повна, грубенька, жирна, як я кажу на себе, тепер я худенька. Я можу це сказати з високо піднятою головою. І я вам кажу, якщо ви дуже сильно захочете, ви зможете все. Це не є велика проблема в житті. Це такий трошки дискомфорт собі зробити, і у вас все получиться. Шукайте підтримку чи в чоловіка, чи в дітей, чи де. А якщо нема підтримки на зло тим самим іншим, чи ворогам, чи подругам, у вас все вийде. Дякую я вам. Думаю, що... Дякую вам, Оксано. Я абсолютно погоджуюся. Вірю в кожну з вас. Нехай все у вас буде добре. Залишайтеся з нами.